Нову релігійну споруду зводять поблизу Маріуполя. У селі Македонівка з'явиться храм святого архистратига Михаїла. Будівельні роботи почали ще у травні. Нині вже стали до покрівлі. Першу службу планують провести вже наступного року, на Різдво. Будівля належатиме до Української православної церкви Московського патріархату. Проєкт став можливим завдяки підтримці фонду Вадима Новинського. Это уже четвертый храм, который строится в Мариупольском районе при поддержке фонда Вадима Новинского, также при поддержке Федерации греческих обществ Украины и неравнодушных жителей, меценатов, которые кто-то физически помогает, кто-то материально помогает, у кого есть какая возможность. Но в целом жители этих сел – это как одна большая семья.